Шановні телеглядачі, це програма Hello Body. Мене звати Микола Воловик, я реабілітолог та йога-терапевт. Сьогодні я хочу розповісти вам, з чого почати свій ранок, щоб день був продуктивний, ефективний та радісний. З чого починаю свій ранок я? Перше, що я роблю, це приймаю холодний душ та випиваю склянку зеленого чаю. Це допомагає мені дуже швидко прокинутись та підготувати своє тіло до практики. Далі, я роблю дихальні вправи. Перша вправа, яку я хочу вам показати, вона дуже сильно розкочегарює, скажімо так, нашу дихальну систему. Вам треба сісти рівно, вирівняти спину. Та схема така, ми робимо дуже глибокий вдих. І потім дуже швидкий видих через ніс. Так ми робимо 5 разів. При цьому ми повинні дуже сильно підіймати та опускати наші плечі, щоб наше тіло працювало як насос. Приготувались, почали. Далі робимо глибокий вдих. Та не дихаємо стільки, скільки ми можемо. Можливо, це буде 20 секунд, можливо, 30. Кожного буде свій час. Далі робимо видих. Та робимо ще один цикл цього дихання. Поїхали. Вдих, затримка, не дихаємо. Десь приблизно 20-30 секунд. Якщо є бажання, ви можете повторити ще раз до 5 разів. Потім робимо видих та починаємо наші вправи. Перше, це розмінка. Ставимо руки перед собою, робимо глибокий вдих і видих, при цьому скругляємо своє тіло, виштовхуємо спину догори. Потім робимо вдих. Та опускаємо спину вниз, дивимось догори, глибокий видих, вдих, видих десь 5-7 разів. При цьому ми не перестаємо дуже глибоко дихати. І ще раз. І ще раз. Тепер робимо те ж саме, але у горизонтальній площині. Вдих. З видихом вводимо плечі та голову вліво. Повертаємось. Вдих. Вправо. Вдих. Вліво. Вдих. Право. Ще 2 рази. Дуже добре. Далі. Ми підіймаємо наші коліна та робимо планку. Можливо, десь секунд 10-20, хто скільки може. Це дуже підігріває наше тіло, готує до наступних вправ. Потім, коли постояли секунд 15-20, робимо глибокий вдих та подаємо наше тіло назад. Ця вправа називається собака, потягується вниз. Тут нам треба якомога нижче проштовхнути нашу грудну клітину вниз до полу. Зробимо вдих. І з видихом якомога нижче проштовхуємо її вниз. Можна трішки згинати ноги в колінах. Це не страшно. Найголовніше, щоб ви змогли дуже глибоко опустити вниз грудну клітину та прогнутися у грудному відділі. І ще раз. Вдих. Видих. Далі подаємо своє тіло вперед і робимо вправу, яка називається собака. Потягується догори. Підіймаємо наші плечі догори. Дивимось на потолок. Вдих. З видихом повертаємось ліворуч. Вдих. Повернулись.
Видих праворуч. Вдих, центр. І ще по разу. Видих. Вдих, центр. Та повертаємось у позицію собака донизу. Видих. Робимо декілька перекатів. Перекат – це подаємо тіло вперед, вдих. Переходимо в собаку догори. Плечі опускаємо якомога нижче. Та якось виштовхуємо догори свій позвоночник. Повертаємось назад, вдих. Проштовхуємо грудну клітину якомога нижче. Видих. Вперед, вдих. Собака догори, видих. Назад. Собака вниз, видих. Далі. Ставимо вперед нашу праву ногу. Ми маємо поставити ногу так, щоб відстань була десь приблизно сантиметрів 80, щоб не було ось такого результату, коли ми маємо нахил гомілки вперед. Трішки ногу вперед. Далі. Ми штовхаємо наше тіло якомога нижче. Треба відчути, як тут ми маємо розтягнення невеличке. Беремо руки в замок, вдих. Та тягнемо наші плечі та тіло трішки назад. Видих. Другий раз. Вдих. Трошки нижче, глибше все. Видих. Далі підіймаємо руки догори. Вдих. Тягнемо руки назад та вниз. Видих. І ще один. Вдих. І глибше, нижче, видих. Далі підіймаємо наше коліно задньої ноги з полу. Руки догори. Робимо вдих. Тягнемось догори. І видих. Тягнемо руки назад. І намагаємось вирівняти задню ногу. Знову вдих. Видих. Якщо вам дуже тяжко стояти у такій позиції, ви можете стати трішки вище. Найголовніше, щоб таз був повернутий рівно вперед. Якщо задня нога буде ось так, як у мене, таз буде дивитись в бік. А нам треба, щоб таз дивився рівно вперед. Ви можете робити не так низько, як я, або робити низько та трішки давати собі відпочити. Можливо, відпочили, потім трішки вниз, видих, потягнулись, відпочили, видих. Добре, зараз зробимо все те саме на іншу ногу. Ногу назад, вдих, видих, собака донизу, перекат, вдих. Видих, собака догори. Та назад. Вдих. Видих. Ліва нога вперед. Руки у замок. Вдих. Таз вниз. Руки, плечі назад. Вдих. Другий раз. Руки догори. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Підіймаємо задню ногу, заднє коліно. Руки в замок. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Руки догори. Вдих. Видих. Дишимо дуже-дуже активно. Вдих. Видих. І знову собака вниз. Вдих.
Видих. Собака догори, вдих. Видих. Та так звана поза дитини. Відпочиваємо, можливо, 20-30 хвилин для того, щоб трішки розгрузити наші м'язи. Ці прості вправи дозволять дуже-дуже підняти тонус вашого організму та підготуватись до нового дня. Дякую, що робили зі мною ці вправи. Наступного разу я вам покажу гімнастику Сурья Намаскар та покажу, як стояти на цвяхах. Всім гарного дня!